У місті Острог важко травмувався 19-річний хлопець. Він їхав на електросамокаті і зіштовхнувся з мікроавтобусом. Наразі життя водія електросамоката рятують медики. 19-річний хлопець, рухаючись на електросамокаті проїзною частиною, раптово змінив напрямок руху, в результаті чого на нього допустив наїзд мікроавтобус «Рено» під керуванням 29-річного жителя Рівненського району. Унаслідок ДТП потерпілого уродженця з Долбунова у стані мозкової коми госпіталізували до лікарні. У рамках кримінального провадження, відкритого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, слідчі встановлюють усі обставини автопригоди. За результатами огляду 29-річний водій був тверезий. Слідчі дії тривають.